виборів спостерігачами від громадянської мережі «Опора» було зафіксовано менше порушень, ніж на початку дня голосування. Фактично, це порушення, які стосувалися, були фіксовані по те, що поширення агітації на виборчих дільницях, тобто розміщення якихось агітаційних плакатів про кандидатів. Де це було? Це, зокрема, фіксувалося у Ковальському районі, в селі Білин, і у місті Ковалі, на одній із дільниць, було зафіксовано плакат кандидатів, які мотивували тим, що вони повісили для того, щоб виборці знали, це типу інформаційний плакат, хоча там був зображенням кандидата і підписом, що це кандидат до відповідної ради. Тому згідно цим законом не передбачено відповідно інформаційних плакатів, які мали розміщуватися виборчими комісіями, кандидати таким чином захотіли себе проінформувати про себе. Окрім того, було зафіксовано підвезення виборців у селі Мочалки Турійського району до виборчої дільниці. Також була спроба винесення бюлетенів із виборчої дільниці у місті Луцьку. Це, зокрема, 071-075 дільниця. Однак виборець була затримана і вона не захотіла вкинути бюлетені до виборчої скриньки, а просто порвала ці бюлетені. Які дільниці, куди будуть вести протоколи? Ну, звичайно, найшвидше будуть результати в сільських виборчих комісіях, тому що, відповідно, якщо там навіть одна дільнична виборча комісія, вона привезла на сільську територіальну виборчу комісію, і там вже можна підрахувати швидко, навіть підсумки і результати до районної, але, відповідно, сільська виборча комісія, вона встановлюватиме ще підсумки голосування по відповідному округу до районної ради. До районної ради будуть транспортуватися виборчі бюлетені з виборів до обласної ради, і там вже будуть встановлюватися підсумки по відповідному округу, і потім ці протоколи про підсумки будуть транспортуватися знову до обласної виборчої комісії, яка буде вже встановлювати результати виборів до обласної ради. Ну, звичайно, найдовше, тому що поки вони поетапно постановлюються підсумки, то будуть найдовше, можна очікувати.